Ні, не використовуємо цей метод, не зазначений в протоколі. В принципі, нам достатньо шкали Макайзека та визначення верифікації самого збудника. Це реактивний білок є критерієм бактеріальної інфекції, але він рутинно для диагностики саме при цієї патології не використовується. Звичайно, як і при других, ми можемо його інтерпретувати, якщо він в нас є.